Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Перший співрозмовник сьогодні Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, радий вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, про що вас можна питати, а про що не можна? Зараз з військовими експертами важко говорити. Складне питання, то зрештою ви ті питання задавайте. Будемо намацувальним шляхом, намацувальним. Добре. Балаклія, просування на Ізюм, Котел. Що ви можете нам сказати? Знаєте, я скажу насправді стратегічну хорошу новину, але так дуже зважено, бо я не є оптимістом по своїй природі. Знаєте, є такий хороший історичний приклад. Не можна бути оптимістом, знаючи історію. Отака реальність. Але тим не менше певні оптимістичні речі висловлю. Насправді на цю хвилину Збройні Сили України перехопили стратегічну ініціативу у противника. Тільки дуже прошу правильно мене зрозуміти, не перелом у війні, до перелому ще доволі далеко. Перелом – це коли щодня звільняються території вглиб 10, 15, 20 і більше кілометрів. І це є масовим явищем. І є зрозуміла логіка темпу, коли повністю будуть звільнені території. Оце перелом. Перелом ще не настав. Однак стратегічна ініціатива уже точно у наших руках. На цю хвилину ми нав'язуємо противнику логіку бойових дій. І це, направду, хороша новина. Херсонщина, те саме питання. Що, куди, далеко, Броди, Інгулець, плацдарм, вихід до Дніпра? Що можете сказати? Лінивий на цю тему не говорив, скажу свою власну концепцію. Стратегічний, логістично-вогневий зашморг на угруповання на правому березі Дніпра закинуто. І оцей зашморг щодня помаленьку стискається, і рано чи пізно він буде стиснутий. Однак я не маю стратегічного оптимізму, що у найближчі дні чи навіть тижні ми повністю звільнимо Херсонщину. Я би десь розвіяв отакий, знаєте, міф, який панує у нашому медійному просторі, що от, мовляв, противнику вже дуже сильно втомився, в нього закінчуються ресурси, рівень мотивації їхнього солдата понижується, і ми от-от їх виб'ємо зі своїх територій. Так, дійсно, ці всі аспекти мають право на життя. Рівень мотивації понижується, снарядний голод почався, якісна техніка в них практично закінчена. Однак мотлуху ще радянського, знаєте, в дуже величезній кількості, у них доволі багато. Це як, знаєте, як дискутувати, застрелити людину із гвинтівки за 10 тисяч доларів чи закидати її камінням. У підсумку це все рівно вбивство. Отже, оцього брухту, цього каміння у них ще доволі багато. І як би це не звучало цинічно, але московський солдат ще доволі запекло чинить опір. Отже, по півдню зашмург закинуто, стратегія коректна, зважена, розумна, чекаємо результатів. Однак це довгий шлях. Слухаю вас уважно і намагаюся зрозуміти, де я це чув. Потім зрозумів, що це було в статті двох генералів, яку вони написали для «Укрінформа», генерала Залужного, генерала Забродського. Що думаєте про цю статтю? Там теж от такий настрій, я би назвав його ультраобережний. Цілком поділяю погляди, котрі викладені у цій статті. На мій погляд, філософія нашого успіху лежить у двох важливих тезах. Перше – це стратегічна терплячка, вона нам потрібна як повітря. І друга – це здоровий глузд. Я дуже люблю Черчилля, всі це дуже добре знають. Так от, у Черчилля є на цей випадок, як на мій погляд, геніальний вислів. Єдина правильна конституція Великої Британії – це її здоровий глузд. Це при тому, що насправді Британія конституції не має. Так, і ми знаємо, що часто вчинки Черчилля були далеко поза межами традиційних уявлень про здоровий глузд. Ну, принаймні. Тим не менше, результат є. До речі, Залужний написав цю статтю з народним депутатом від фракції непримиренної опозиції до чинної влади. Можна це собі уявити, наприклад, в Росії, щоб якийсь там Герасимов взяв і разом з якимось там, не знаю, Навальним написав якусь статтю?
Немає там ніякого Навального. Давайте ми розвіємо ці ілюзії. Їх немає. Ніякої опозиції в Російській Федерації не існує, в принципі, і по суті. Немає ніяких ліберальних русських. Немає ніяких хороших русських. Це ще одна ілюзія, яку ми всі хочемо вірити, що там, мовляв, з'явиться щось тверезе, щось світле, щось розумне. Навальний такий самісінький імперець, як Путін. От я дуже сильно на цьому акцентую. Банальна, класична, внутрішня васальна боротьба. Одне крило програє іншому крилу. От і все, що є. А той 1%, наголошую, 1% відносно тверезих людей, скажімо, як покійна Валерія Новодворська, ну це 1%, який, в принципі, і по суті не спроможний переламати їхню імперськість. На мій погляд, проблематика Росії, от як є 5 пальців на руці, то на мій погляд, проблематика Росії вирішується 5 принципами. Перше, Російська Федерація розпадається на 15-20 держав. Друге, у них усіх, не жодна країна не має ядерної зброї. Третє, наступна московська там чи руська республіка відсікається від нафтогазової голки. Четверте, вони проходять як мінімум 2 покоління, а це 40 років, комплексну санацію от величия. І п'яте, ми вступаємо в НАТО. Якщо хоч якась форма цієї країни зберігається, або хоча б один пункт оцих 5 принципів не виконують, мене видихнуло. Але моє питання було про Україну. Несподіваний альянс Залужного і Забродського. Я буду дуже сильно просити вибачення і у вас, і у глядача. Я принципово не коментую питання внутрішньополітичного характеру. Принципово. Є така моя позиція, я її не зміню. Окей, в цій статті великий фундаментальний розділ, величезна увага приділена Криму. І там написано, зокрема, те, що все будемо звільняти, як нам видається правильним. Це величезний крок порівняно з попередніми стратегіями деокупації Криму, де кругом було великими літерами написано, що ми його звільняємо політико-дипломатичним шляхом. Не існує ніяких політико-дипломатичних шляхів і ніколи насправді не існувало. Дипломати – це люди, котрі передають інформацію від одного центра сили до іншого центра сили. Вони можуть мати свою роль, вони можуть мати свою думку, вони навіть можуть виробляти рішення. Але дипломати рішень не приймають. Це треба дуже серйозно і тверезо розуміти. Приймають тільки центри сили. От вони приймають рішення. Є дуже сильно перебільшення роль дипломатії як якогось самостійного гравця на міжнародній арені. Я пояснив, чому так, а не інакше. Стою і буду стояти на позиції, що Крим буде звільнений виключно зброєю або загрозою зброї. От в той момент може включитися дипломатія уже як наслідок, але жодним чином не як причина. Коли це станеться? Складне питання, на мій погляд, тоді, коли Росія почне неминуче обсипатися. Вона неминуче почне обсипатися. Питання часу і обставин. Рівно місяць тому, 9 серпня, ми знищили к свиням собачим військово-повітряну базу аеродром під Саками в Новофедорівці, але місяць не визнавали, що це зробили ми. Нарешті генерали сказали, що це ми, і більш того, сказали, що ми це зробили ракетами. Але ні місяць тому, ні зараз ми зеленого поняття не маємо, які саме ракети застосували українці, з урахуванням того, що поки що публічно ніколи ніде не було заявлено, що ми маємо на озброєнні такі ракети, які можуть досягати Новофедорівки з будь-якої точки підконтрольної України. Для проривання протиповітряної оборони це все було озвучено. Нагадаю, є така неймовірно хороша американська ракета класу повітря-поверхня AGM-88 HARM із дальністю стрільби від 50 до 150 кілометрів. Це доволі багато. Інженери американські з нашими зуміли інтегрувати цю ракету до МіГ-29, а всі решта нюанси давайте ми насправді залишимо у полі пітьми. Є таке правило, коли надають зброю, то до 60% того, що надається, засекречується. Недаремно ця логіка діє. Отже, якщо вище військово політичне керівництво сказало, що це ракетні удари, але не класифікує самі класи ракет. Отже, це правильна позиція, до якої нам всі треба дослухатися. Тобто, коли в небі над Києвом ми побачимо F-16, то нам треба теж не вірити своїм очам, поки про це не скаже Залужний.
В обов'язковому порядку треба повірити, але будемо чекати, доки він про це скаже. Отакий цікавий оксюморон. Війна – це шлях обману. Хочу на цьому наголосити. Противник пильнує за кожним нашим словом, і кожна неправильна крихта інформації в обов'язковому порядку буде використана проти нас. В статті, останнє питання про статтю, два генерала кажуть, що в основі російської військової стратегії мрія про безкарність, про утвердження своєї безкарності. Коли росіяни зрозуміють, що ця безкарність не існує для них? Вони зрозуміють це тільки тоді, коли спрацюють 5 принципів, про які я з вами проговорив. До того часу нічого не зрозуміють. До речі, на жаль, неприємна робоча схема, те, що над Російською Федерацією опускається залізна завіса, і ця країна заморожується, так як на цю хвилину заморожена Північна Корея, і діюче військово-політичне керівництво там собі спокійно доживає своєї фізичної смерті. Нагадаю, Путіну 70, Шойгу 67, Патрушеву, Бортнікову в межах 70, Лаврову 72. І з точки зору політики і навіть біології, вони ще відносно молоді люди. Мозамбіканський лідер Роберт Мугабе тримав владу до 96 років. Вони ж всі тверезо усвідомлюють, що вони злочинці. Вони це добре розуміють. Вони пам'ятають Гаагу. Альберт Йодель, генерал-полковник оперативного штабу Вермахту, підписав капітуляцію 8 травня у французькому містечку Ренші. Але це його не врятувало від страти. Його стратили. Ну, давайте ми це розуміти. І вони ці всі історичні уроки пам'ятають, і вони собі задають питання, та чи треба нам той Гааги? І насправді будуть робити усе можливе і неможливе, щоб законсервувати свою владу до фізичної смерті. Чи такий сценарій робочий? Робочий. Можливе і неможливе, ще досить недавно уявлялося неможливим, щоб Росія закуповувала зброю в Північній Кореї. Тепер ми бачимо, що вони це роблять. В кого вони далі будуть купляти зброю? В спадкоємців Мугабе вони будуть купляти в бушменів ці томагавки? Що, чим буде воювати Росія? Усе цілком можливо. Росія стала на шлях деградації свого військово-промислового комплексу. Я на 100% упевнений, наголошую. Я не є оптимістом, але розуміючи, як працюють всі збройові оборудки, як будується сучасна зброя, а нагадаємо, що Російська Федерація в кластерах сучасної зброї, тобто, скажімо, ракетного озброєння, тепловізійних систем прицільних до танків і так далі, пальці можна загинати дуже довго. До речі, малесенький штрих, щоб зрозуміти, наскільки вони залежні були від зовнішнього світу. Цей знаменитий їхній бронеавтомобіль «Тигр» має у своїй комплектації американський турбодизельний двигун фірми «Камінс». Вся решта супутня електроніка і електрика – це німецька фірма «Bosch». От щоб ми розуміли, там тільки своя броня, все, більше там свого нічого немає. От вони стали на шлях деградації, і вони неминуче деградують і сколапсують. Де будуть брати? Почали з Північної Кореї і шукатимуть. Не забуваємо, в часи Радянського Союзу це один з найбільших виробників зброї того часу в нас ще була відносно конкурентно здатна, і будуть шукати всюди, де тільки можуть. Ми забули про так званий африканський саміт безпековий. Я його називаю африканським, хоча він відбувся у Москві. Але він насправді африканський. Оце і була спроба поговорити з тамтешніми міністрами оборони африканських країн про хоч якусь часткову заміщення їхньої зброї. Це і хороша, і погана новина. Чому на хорошу? В противника починається голод. Чому вона погана? Противник не збирається здаватися. Тобто нам, направду, ще зарано видихати. А можливо, це Китай так обхідним шляхом через Північну Корею годує російську армію? Не погоджуюся. Китайці, знаєте, китайці теж імперці, і цей імперіалізм їхній прокинувся. Нагадаємо доповідь Сі Цзіньпіня 2013 року, де він чітко сказав, коли став генеральним секретарем, чітко сказав, що до 2050 року Китай буде світовим гегемоном. Це однозначно. Але китайці, на відміну від московитів, мають ознаки серйозного розуму і аналізу. Я не розумію, як можна проміняти євроатлантичний простір із ВВП 46 трильйонів доларів, який є головним їхнім торгівельним партнером, на оцю недоімперію з ВВП у 1,5 трильйона доларів, яка по великому рахунку приречена. Китайці прекрасно усвідомлюють, що і повернення тих земель, які над Амуром від
відбила ще царська імперія в середині 19 століття, і повний контроль над Сибіром за ними. Саме тому десь і пояснюється, чому немає рішення на розвал Російської Федерації. На пониження геополітичного статусу є, на розвал немає. Бо ми собі уявімо, що порожній Сибір, а він порожній, а там 40% запасу усіх ресурсів людства, особливо найцінніший, прісна вода, відходить до нового гегемона. Це кратний ріст. Тому доки англосакси не приймуть доктрину, що робити з Китаєм, отака от відносно патова ситуація може бути доволі довго. Ще півроку тому Росію поважали. Кожного по-різному ця повага існувала. У німців існувала повага, навіть підозрюю, там у британців з американцями існувала повага. А тепер ніхто навіть не боїться, як далеко може зайти ця еволюція зворотньому шляху. Отрицательна еволюція. Вона вже на найвищій точці. Московити показали найголовнішу свою рису, найгіршу з усіх можливих. Гру без правил. От що насправді поганого зробили московити, попри всі жахи і болю нашої війни, вони кінцево, остаточно і безповоротно перекреслили Потсдамсько-Ялтинську систему міжнародних відносин. Якщо чесно і відверто, без жодних ілюзій, без жодних купюр, світ в стані хаосу, гри без правил. І, до речі, поведінка Ердогана якраз підтверджує цю тезу. Османський імперіалізм прокинувся, він теж набертає обертів, і не тільки він, у світі безліч нерозв'язаних конфліктів, і на превеличезний жаль, усі міжнародно-правові режими не мають сили на них впливу. Світ нескінченно падає в зону воєнної турбуленції. І насправді в стратегічному прицілі нам не треба думати, коли війна закінчиться. Вона обов'язково закінчиться нашою перемогою. Але нам треба думати, як виживати далі у цьому великому турбулентному світі. Повернутися в умовний, спокійний, пацифістський, вибачте за таку іронію, 2012 рік неможливо. Навіть під час наступів української армії на півдні і на Харківщині дуже велика кількість солдатів навчається в Британії. Ми справді це собі можемо дозволити? Ну, це не ми собі можемо дозволити, це нам союзники, їм низький уклін. Для нас цю послугу роблять. І не то, що не можемо собі дозволити, ми зобов'язані пройти цей велетенський курс навчання. Добре підготовлений солдат – це фундамент нашої перемоги, на відміну від московитів. Московиті ніколи не шкодували свого солдата, відновили навички роботи з автоматом Калашниковим, кілька гранат, кілька гранатометів, 4 смертники в Т-62 і вперед, за Родину, за Сталіна, в даному випадку, за величіє, за Путін. Ми собі цієї розкоші не можемо дозволити. І насправді якісна підготовка солдата – це фундамент нашої перемоги. Останнє питання. Де загубився 3-й армійський корпус і де взагалі загубилися всі резерви Росії? Аж так, що вчора Кадиров відправив свою гвардію знову воювати. Ну, принаймні, сказав про це. Ну, третій корпус – це ж величезне питання, чи він корпус. Бо відкриті джерела, те, що ми можемо відслідкувати, кажуть, що там ледве 15 тисяч людей. Нагадаю, за радянськими стандартами, а Московія і далі у них обертається, механізована дивізія – це 12,5 тисяч людей. Тобто три дивізії – це вже початок корпусу, тому важко його назвати корпусом. Як на мене, десь притримали, бо добре розуміють, що при тій стратегічній ініціативі, які розвивають українські війська, резерви будуть неминуче потрібні. Питання, де і в який спосіб вони їх застосують, на мій погляд, можу помилятися, Донецький плацдарм таки для них більш логічний, тому що ця війна, одна з причин цієї війни, це оголошення визнання так званих отих республік ЛНР, ДНР і вихід на адміністративні кордони. Тому це логічно, однак
Московити мають свій дуже специфічний спосіб мислення. Нагадаю про збірну Чорнобаївку, нагадаю про збірний понтон через Сіверський Дінець, де за півтори доби спалили батальйонну тактичну групу, втратили 73 одиниці техніки, і все на одному місці. Ну, Homo sapiens так не може діяти, але вони так діють. І нагадую острів Зміїний, теж декілька разів мої звідти просто у відкритий спосіб нищили, а вони туди садівно приходили. Тому дуже важко вгадати, де ці резерви будуть кинуті, але не обов'язково будуть застосовані. Дякую вам, пане Петре. Дуже цікава розмова. Петро Черник, військовий експерт, був на Чорноморці. За кілька хвилин наступний гість. Ми продовжуємо Чорноморка. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, радий вітати. Да, вітаю. От це таке тло українського прапора, це тому, що ви багато працюєте на закордон, я знаю, і так, щоб вас одразу ідентифікували. Так, звичайно, да. Саме це. Це якраз зараз якраз записував привітання для радіостанції литовської Екстра ФМ. У них сьогодні якраз 20 років, як вони існують, і от на цьому тлі традиційно, так що 7 футів їм під кілом, і хай вітрили їх наповнюються свіжим повітрям. А я долучаюсь до привітань братам литовцям. Вони справді великі молодці. Вони дуже багато роблять для нашої спільної перемоги. Я думаю, що вона дуже близько. Як змінилося уявлення про Україну за кордоном? Наскільки ці півроку змінили уявлення світу про Україну? Знаєте, якраз дійсно дуже змінилося, бо ми тут, я і по спілкуванню зі своїми закордонними друзями, і ми тут робили дослідження щодо зміни суб'єктності України. Дійсно, воно дуже змінилося. По-перше, дійсно зросла суб'єктність. Причому у усіх областях, де тільки це можливо. Військово в першу чергу, да, бо з'ясувалося, що Україна дійсно щит Європи, да, хто би як не казав. Другий момент, і це в принципі знали, але багато хто не помічав, наприклад, наскільки Україна важлива в тому самому аграрному секторі. Да? Тобто з'ясувалося, що перекрити три порти і все, і кілька регіонів світу раптом починають голодувати. Взагалі, знаєте, такий дуже цікавий момент, от з поляками, з литовцями, коли говориш, вони сказали, що, по-перше, ну, багато хто не очікував того, що самі українці, як народ, настільки стійкі і настільки здатні до самого організація, а другий момент, ну, це за це нас поважають. А другий момент, що завдяки цьому, от коли вони організовували допомогу Україні, відкрилися найкращі якості у них самих. Тобто, ну, да, буквально я десь на 24-те, на День Незалежності, був спільний ефір з литовцями, вони якраз про це говорили, що була така певна зневіра, там, зневага до самих себе, да, ну, тому якось. І тут з'ясувалося, що ні, що і оце той момент, що сприйняття України відбувається ще і через цю призму. Ну, якщо згадувати, наприклад, про ту саму Польщу, да, то у нас, які у нас уже ж були, да, тут непорозуміння в історичному плані, і наскільки все змінилось, і з'ясувалося, скільки всього наносного, а якщо тут подумати, скільки цього можливо ще і закляті друзі, тіре брати, да, цього нанесли в свій час. І з'ясувалося, що ні, цього насправді немає. Да. Тобто, от, тому сприйняття в світі дійсно змінилося. Декого воно почало ще і дратувати. Да. Тобто, не тільки друзі у нас в світі, тобто, але я думаю, що от саме суб'єктність. Україна стала дійсно величезним суб'єктом. На жаль, це через кров, через війну, але дійсно ми суб'єкт великої політики. Це дуже цікава історія, що українці змусили змінитися і інших людей в інших країнах. Я чув такі теж несподівані для мене історії Франції, там, чи Голландії, чи Ірландії, там, де здавалося б. А там люди так мені кажуть, що ми не уявляли, що ми на це здатні. І вони вже починають себе асоціювати з нашими перемогами. Так, є таке. Тут вірно сказали, таке відчуття причетності до великої перемоги, до великого опору і, да, і, ну, думаю, що і там до великої розбудови певним чином також. Так. Дай Бог.
дай Бог, щоб і опір, і перемоги, і розбудова були. А ось те, що колись називали страни СНГ. Я зараз після вас буду говорити з правозахисником з Казахстану. Мені здається, що там теж відбуваються не дуже помітні для нас, але тектонічні зміни. Як ваша думка щодо цього? Так, і, до речі, на прикладі Казахстана це дуже помітно. Я, знаєте, передвів, ну, дуже багато такої ретроспективи своєї, бо як час зупинився там 24 лютого, ну, як він не зупинився, насправді він трохи змінився. Ми наприкінці січня, на початку лютого проводили круглий стіл по Казахстану, да, і як воно тоді здавалося, да, що все, да, Казахстану нема, от ця військова операція Росії. Зацементовано, да, зашпакльовано, дірки забиті. Да, да. А тут ми бачимо, що, ну, дійсно, не треба там якось ці процеси нам якось спрощувати, але насправді все ж таки так, саме Україна дійсно дала поштовх. Я більше скажу, да, ну, от можна згадати навіть і не тільки про СНД, а от той самий Тайвань, да, або той самий Гонконг. Україна дає дійсно поштовхи, Україна дає, ну, стає зразком. І на території СНД дійсно чому змінюється? Тому що, ну, це в всьому світі змінюється, але, да, от був великий хазяїн, Російська Федерація, друга армія світу і багато чого. І хіба ж їх можна перемогти? Хіба хтось може щось зробити? І тут раптом це змінюється. І більше того, ну, і тут є ще інша ситуація, що і Росія, та, ну, всі ж дивилися, як, да, там до останнього ж ніхто не хоче вірити в те, що кукуха-то злетіла, да, там, цього керівництва. Тому а тут раптом з'ясовується, що це так, і що і є інша реальність, якій треба жити. І є реальність, да, коли, ну, знову ж таки, ця реальність, та вона вибудовувалася чому? Тут і завдяки тому, що Зеленський спочатку, сам з першого дня, оці діалоги з парламентами, ці діалоги з бізнесом світу, з, да, ну, університетом, середовищем, просто, ну, практично, що вони щоденно і продовжуються. І це, до речі, теж дуже такий показовий момент. То от в країнах СНД, так званих, да, вже, то ми бачимо, що поки що нічого не закінчилося, бо все ж таки і російський інформаційний простір там працює, але скажімо так, про пострадянський простір саме після російсько-української війни та про простір СНД говорити вже, ну, це вже моветон, це однозначно, його просто немає завдяки от тому, що відбувається. Це цікаве зауваження, що СНГ закінчилося, ОДКБ закінчилося, не знаю. Так, і ОДКБ дійсно немає, да. Ну, тобто вже. А Росія, от сьогодні зранку побачив інформацію, що якісь там муніципальні пітерські депутати принесли бамагу в Держдуму з вимогою, щоб вони відсторонили Путіна від влади за вчинені злочини. Я оце говорю, це речення вголос, і я ніяк собі не можу скласти докупи це, ну, тобто це теж доволі неможлива історія там ще півроку тому, а тепер виявляється, що це можна. Так, звичайно, і таких, ну, тут таких неможливих історій буде все більше і більше, насправді, бо те, що я гадаю, що, знаєте, що от в даному конкретному випадку, ну, теж поки що зарано говорити, але це все ж таки, я однозначно там, ну, однозначний прибічник дезінтеграції Російської Федерації, да, щоб фрагментації, щоб, ну, принаймні є кілька державних або там державницьких таких проєктів, які мають право на існування. Ні, ні, ну тут очевидно, треба Новгородську республіку відновлювати, да, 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 з Пітерської автономної областю. Да, тому тут і само по собі тут можна, ну, ми поки що так дійсно не знаємо про причини там, що які спонукали цих депутатів, чи то може їх там шантажували якісь, одна із башт Кремля тут почала якусь гру, або може просто, ну, якось самошедші люди, да, водночас зібралися, або ну, мало лише, але в будь-якому разі це симптом.
Тобто можна собі уявити, які процеси оця війна, ця агресія проти України запустила в Російській Федерації, якщо незалежно від, ну, від приводу, під яким сталася оця заява і намагання притягнути Путіна до відповідальності, що якщо тут хоч сумасшедше, да, хоч, ну, ці, хоч якісь башта Кремля почала свою гру, хоч там якийсь регіональний проєкт. Тобто це говорить про те, що слабкість вона стала очевидною от по всіх цих комунікативних оцих зв'язках, ну, які горизонтальні, які існують в Російській Федерації. Оце це, до речі, от як багато таких ще є цікавих моментів, от як там купівля боєприпасів в Північній Кореї. Можливо це чи неможливо? Ну ще півроку тому комусь скажіть, що чувак, там да, Еверест зброї та боєприпасів накопичено, яка купівля зброї. Тут, якщо навіть це от, принаймні там я не думаю, що це зовсім неправда, там не зовсім правда, да, якийсь клас озброєнь купується, але це про що говорить? Говорить про те, що ну все, закінчилося, тобто все, от колос на глиняних ногах, дійсно, да, тобто і ці процеси пішли, то, що воно виходить в інформаційне поле, це означає про те, що ці процеси вирвалися з-під контролю, оце однозначно. І от цікавий момент, що якби не напали то на нас, то ну гнили б ще там багато скільки років, да? І всі блякалися. Непомітно для більшості світу. До речі, да, про більшість світу. Я отут по роботі уважно слідкую за інформаційною діяльністю росіян на окупованих територіях, на українських. І побачив цікаву таку тенденцію. В багатьох телеграм-каналах, інтернет-сайтах з'явилася така рубрика, ну, наприклад, «Говорить Зеленський». Спочатку це виглядало таким ексцесом. Ну, там поставили Зеленського, написали підводку, ось подивіться, там, типа, що він меле. А тепер я дивлюся, що на цих цілком собі, ну, ще вчора ультрапатріотичних, ультрапроросійських виданнях цитати з Зеленського і там уривки з його цей, і повідомлення Генштабу Збройних сил України даються на голубому глазу. Що це таке? Що за непорядок? Що за недосмотр у нас такий на інформаційних військах? А я, до речі, думаю, що це ознака також у цих глибинних процесів, яких там, може, можливо, там не зовсім зрозумілих, готується хтось до переговорів. Окремих таких переговорів, сепаратних, так би мовити, от створює відповідне тло. Ну, от, як знаєте, як було, був такий цікавий момент, коли раптом почалося, раптом дуже багато стало ПВК Вагнера. От його просто так тільки стало, що от, і причому і на Запорозькій атомній станції він був там, і де ще там, і злочини всі він вчиняв. Тобто, зрозуміло, що це робиться. Це, так, це було розмивання відповідальності. Да? Тобто, ну, це ж не військові, да, це ж хтось робить. Тобто, зрозуміло, що в середовищі цієї російської, ну, скоріше, там, військової цієї розвідки, да, або там Генштабу, є люди, які намагаються от в такий спосіб... Які, ну, щось собі думають. Приблизно, да, приблизно як, ну, коли режим, він накануні краху, да, то напередодні, то в нього все це от такі речі відбуваються. Да. Ну, радянським людям це відомо було по фільму «17 мгновень весни», хоча там теж, воно, там гестапо чомусь більше нагадувало НКВС. Да, з усіма цими. Так от, і тут я догадаю, що це також може бути от такою певною ознакою до «а давайте нормалізувати відносини». От, і це теж може бути сепаратна ситуація, така не зовсім узгоджена з повністю з вертикаллю влади. Але вірити навіть тим, хто хоче ці сепаратні договори, от такі, і показувати свою нормальність. Бачите, ми ж працюємо, ми ж от уже тут привчаємо, їм все рівно не можна. То це однозначно. Що ви скажете про творчість російської ліберальної опозиції в екзилі? Як ви ставитесь до цих, як би це сказати... Хороших русських. Рухів, да, рухів хороших русських. Рухів, да, рухів хороших русських. Я вважаю, що це за ними треба спостерігати. Чому? Тому що ми бачимо, що за великим рахунком, крім, ну,
дуже малої частини цих людей, які цим займаються, да, вони в абсолютній своїй більшості є імперцями. Да. Ще в травні місяці, коли проходив один із, я не пам'ятаю, якесь із збіговиськ їхніх в Вільнюсі, я спостерігав, як в прямому ефірі, як пан Каспаров, який вважається у нас світочем, да, і ультралібералом, да. Рух, да, ліберального цього руху, він почав, йому ставив запитання один із керівників башкирського руху Руслан Габасов, який вимушений був теж поїхати з Російської Федерації мігрувати, захищав гору Куштау. От. І наскільки з приводу самовизначення, наскільки хамською була реакція пана Каспарова, це було просто, ну, на той момент от з нього злетів весь оцей, ну, машакра от этого, цього його, знаєте, такої західності, ще, да, я там оці жести там не чую, а чому мене плохо почули, да, там отак, от такого плану. Тому, ну і знову ж таки, от нинішні заходи, які також от проходили в Вільнюсі буквально, да, от два дні тому там, то воно, знаєте, створює враження, знову ж таки, от людей, які збираються поговорити, да, людей, які живуть в цих умовах, але всі вони спрямовують свої зусилля на те, щоб ніякого покарання Російській Федерації не було. Вони вже, вони думають про майбутнє, вони впевнені в тому, що путінський режим, режиму путінського не буде, але вони всі не намагаються перебудовувати Російську Федерацію. Чому? Той самий Каспаров, коли говорив на тому самому заході, от практично там в ці самі хвилини, коли це відбувався, це, ну, питання було від Габасова, він же про що говорив? А як же там, тут російська, українська армія війде в Крим, і нам треба буде захищати русських там? І, тобто, він посилав сигнали кому? Цим панаєхам, які там живуть, він посилав сигнал цим колаборантам, які там були, він посилав сигнал в населення, на всьому населенню Російської Федерації: хлопці, я свій, насправді, да? Тобто ми тут все нормально, ми не дамо вас потім тут ніяк образити, да? Тобто це воно, і оце реальне глибинне їхнє ставлення, і всі ці розмови про те, там, про паспорти хороших русських, а щодо санкцій, ну, щодо навіть не санкцій, а щодо от візової політики щодо громадян Росії, вони розкрилися всій своїй красі. Да? Тобто, як же ж це так? Ви ж нарушаєте наші права чоловіка. Хоча які права чоловіка? Поїхати з туристичною візою – це привілей. Більше того, да? Це, ну, я не знаю, як там це назвати, да? Ну, це відпочинок. Можливість. Да, там, можливість. Це, да. Тобто, да, тому так. У мене є несподіване питання. Я хочу, щоб і ви, і наші глядачі мене зрозуміли вичерпно, тому я, можливо, буду довго формулювати це питання. Я от слухав вас, послухав про Каспарова, згадав про Сіменян, згадав про, наприклад, Кіасаяна, згадав про чеченця Суркова, згадав про вірменина Лаврова, згадав про Кадирова врешті. А як сталося, що в кінці Російської імперії політику Російської імперії визначають ці люди? А я думаю, що тут є діагноз такий, да, «русський мір». От є ідеологія «русского міра», яка вона, от вона просто визначає свідомість. І це я не згадав Шойгу, чи, ну, там ще багатьох. Просто ми з вами можемо так, легко, звичайно, да, легко це згадати ще інших людей. Ну, можна згадати і українця-козака, да, із Кіровоградського. І Матвієнко, да. Да, тут, то, я думаю, що тут визначає все саме оця ідеологія русского міра. Да, тобто, і, знаєте, тут довге питання, да, тут можна згадати того самого Висоцького, який як формулював: «Ми оба пострадавши, а значить обрусєвши, твої безвісно павши, ми ні він насєвши». Це один із механізмів. А інший механізм – це і в тому числі от до корита, да, до кормушки –
І... Але всюди є один момент. Да? Ти маєш прийти до спільного знаменника якого? Да? От, імперія. Імперія це твій батько, твоя мати. Да? Тобто, і знову ж таки, багато, мабуть, крім Кадирова, да, із всіх цих людей, вони всі націоналізовані. Так. Значно, вони да. Більше русські, вони більше русські, ніж самі росіяни. Да, вони більше русські, да, та сама, тому що я пам'ятаю, наприклад, як та сама Сіманян пишалася, що вона там і письменниця, і, до речі, вчилася в Америці доволі довго, да, і була вбудована в Інтерньюз. Да, тобто у неї досвід був абсолютно такої от ліберальної тусовчиці, да, так, ну, так би мовити, і зростання її. І те, що як вона хорошо русський язик знає, да, тобто, і вона там, до речі, Порошенко це кидала, що він не розбирається, а я от тут щось там формулювання якісь у неї було. Тому це так, це русський мір, ну і ще один чекізм. Да, от чекісти і русська мір, це вони визначають це обличчя. Просто відречися, і от ти стаєш своїм. Але ти просто маєш бути на цьому, для того, щоб бути своїм, ти маєш бути таким псом, конкретним псом руського міра. Як в цьому зв'язку виглядають перспективи тієї дефрагментації, яку ви згадали на початку, і, зокрема, національні рухи Росії? Чи є там якісь перспективи, чи це зовсім поки маргінально? Ну, я гадаю, що насправді все трохи набагато складніше. Да? Чому? Тому що русський мір, ну, він, оця ідеологія, ну, я тут, от ми зараз з вами сидячи, да? Я цитував тут і 17 мгновень весни, да? Згадував, чому? Тому що, ну, ця матриця, вона, а що там сталося? Ми 20 років все ж таки, ну, не 20, 30 років з ними не живемо, да? Десь років 20, як у нас інформаційне поле більш-менш там стало якось відходити, а там це все продовжувалося, і на жаль, я бачу певну деградацію навіть там в деяких національних рухах, та які, ну, вони все рівно живуть в цій міфології. Але є, я думаю, що, ну, не варто очікувати на те, що всі національні рухи однакові. Я думаю, що є перспективи у Дель-Уралу, є перспективи певні на Кавказі північному, хоча тут теж там доволі складно. Ми не знаємо насправді, що може бути в Якутії, да, щодо Бурятії. Ну, ми побачили тут зараз багато інформації звідти з Бурятії, з Тиви, і ми бачимо, що там русський мір насправді пустив таке коріння. Але насправді є перспективи, тим більше, коли буде звужуватися можливість, да, там, ну, економічні можливості будуть звужуватися, і знову ж таки можливості для регіональних рухів є. І знаєте, один момент, я щиро переконаний в тому, що, незважаючи на ту матрицю, коли не буде центру, не буде Москви, і коли не буде постійного фінансового підживлення, то дуже швидко це все закінчиться. І, наприклад, та сама Руська Православна Церква і інші подібні рухи, вони перетворяться на такі маргінальні секти, які будуть сперечатися, хто із них більше рускомірніше. Угу. Оце те, що чекає. Просто я думаю, що ми побачимо це. Як на розвиток національних рухів може, наприклад, вплинути ситуація в Балаклії, де в оточенні і під серйозним, так би мовити, перспективами знищення одразу два загони СОБРа, один, по-моєму, Башкірський, другий Самарський, да. Да. Ну, тобто, як історія з тим, що вчора Кадиров відправив ще два якихось своїх батальйона теж на фронт, з яких, очевидно, повернуться, м'яко кажучи, не всі, як може впливати на національні рухи? Я думаю, що є досвід сторічної давнини 1917 року. І така, ну, про революціоналізацію цієї армії Російської Федерації поки що не йдеться, але з огляду на те, що зараз от вони в цю свою латентну мобілізацію уж дуже-дуже-дуже різні люди туди потрапили, хоч і добровільно, хоч або там майже добровільно, то перспективно
перспективи для того, щоб і якась от така революція, ну я не знаю, тут бунти заколоти та якісь усвідомлення, в тому числі по національному ґрунту, пішли. Так вони є. Хоча поки що те, що ми спостерігаємо по військовополонених, от проєкт Володимира Золкіна, наприклад, той самий, ми поки що не можемо про це говорити. Але прийде це все через великі поразки. От великі поразки, так само, як у Російській імперії в 1917 році, от тоді це так, це сприятиме. Я думаю, що ви дуже слушно сказали, що саме ситуація в Балаклії з іншими поразками, вони призведуть до цього ренесансу. Дякую, пане Дмитре. Дякую, цікава Дякую. Розмова була. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був на Чорноморці. За кілька хвилин наступний гість. Це Чорноморка. Ми повернулися. Наступний гість Галима Гіліулов, правозахисник, Казахстан, фонд Ліберті. Галим, добрий день. Добрий день, приветствую. Ви ж правозащитник, ви права всіх людей захищаєте. От скажіть мені, а що з Назарбаєвим зараз? Ну, проти брата Назарбаєва відкрито уголовне діло, йде переслідування ближайших соратників. Многі з них уїхали, біжали з країни. А многие сейчас затаились, но есть надежда на то, что будет возврат денег, которые были выведены из страны, но для этого нужна активная работа и нужна политическая воля, прежде всего, руководства страны. Можем ли мы утверждать, что клан Назарбаева и вот большая семья, так сказать, уже удалена из политической жизни Казахстана? Они ждут реванша и хотят вернуться на политический олимп, но Токаев сейчас отодвинул Назарбаева, и, мне кажется, не к месту сейчас все-таки Токаев назначает досрочные выборы, президентские выборы. Ну вот, кстати, это следующий мой вопрос. Как вы думаете вообще о всех этих инициативах господина Токаева, начиная там с 7-летнем сроке, ну и вот и досрочные выборы президента, уменьшение полномочий президента? Что вы думаете об этом, так сказать, комплексе предложений? Гражданское общество крайне негативно восприняло вот эти инициативы о 7-летнем сроке, потому что это возвращение к худшему Назарбаеву, который требовал для себя 7 лет. И то же самое повторяет Токаев. То есть это стремление к культу личности и к возвращению вот этого авторитарного режима, вместо того, чтобы действительно начать реформы в стране. И отказ от реформ, когда вот мы говорим «здесь и сейчас, начните реформы», народ, общество будет поддерживать такого президента. Но Токаев не заинтересован в этом. Сейчас мы видим, что ни кантаровские январские события не были должным образом расследованы, ни реформы не проводятся ни политически должным образом, ни экономически. Ну вот это вот обещанное уменьшение полномочий президента, может быть, это плата за, так сказать, за сохранение господина Токаева у власти? Господин Токаев меньше боится свой народ. Он пытается построить сейчас предвыборную кампанию. Все его выступления, они носят популистский характер. Да, он выехал там, где у нас начались пожары в Кустанайской области. Есть красивые фотки оттуда, но самого диалога между ним и гражданским обществом нет. Оно отсутствует. Он опирается на номенклатуру, та, которая была и при Назарбаеве, и которая сейчас просто перешла на его сторону. Вы уже дважды упомянули гражданское общество Казахстана. Не является ли его существование преувеличением? Это я не ставлю под сомнение. Я хочу, как сказать, внятного ответа на этот вопрос. Дело в том, что в стране нет оппозиции, политической оппозиции, потому что правящий режим все время зачищал политическое поле. И поэтому говорить о том, что у нас развитое сильное гражданское общество, не приходится. Но есть индивидуумы, есть общественные деятели, есть люди, которые готовы, чтобы их посадили во имя народа, для того, чтобы произошли политические и экономические изменения в стране.
Не повторится ли на этих выборах, на выборах с Токаевым казус Лукашенко, который тоже был убежден в своей, так сказать, непогрешимости, в нерушимости и так далее, а по итогу разгромно проиграл Цихановской, и ему пришлось потом практически в абсолютно чудовищный режим личной диктатуры внедрять и сдаваться России с потрохами? Да, что сближает с Белоруссией, это то, что авторитарные лидеры не надеются на объективный результат этих выборов. А гражданское общество не в силах додавить авторитарного руководителя и сместить его. И получается патовая ситуация, когда выборы назначаются произвольно, когда угодно, не выдерживаются никакие сроки. И он чувствует, что именно сейчас ему есть шанс продлить на 7 лет и как бы политическую повестку дня отодвинуть на второй план. И вот это не устраивает гражданское общество, людей, очень многих практически подавляющее большинство людей, которые хотят перемен в стране, которые хотят, чтобы страна начала развиваться. И вот этот конфликт, он абсолютно игнорируется администрацией президента. Они говорят что о том, что якобы политические реформы они якобы провели, и уже нужно двигаться дальше. Но на самом деле никаких реформ не сделано. Ни реформа о митингах, собраниях, ни закон о выборах. Они все пошли на сторону ухудшения, а не улучшения. Оставляет ли это какие-то шансы политической оппозиции, пусть даже, как вы говорите, ее нету? Дело в том, что есть люди, идет консолидация, но нужна четкая программа действий, нужна четкое объединение на уровне проникновение в местное самоуправление, в гражданское, в общество людей разных профессий, которые готовы были бы поддержать своих лидеров. Но пока вот этот процесс только начинает разворачиваться. Война в Украине, я не знаю, можно ли в вашей стране говорить слово «война»? Война в Украине как повлияло на политическую жизнь, на общественную жизнь в Казахстане? Заметна ли война в Украине, в Казахстане? Я не спрашиваю сейчас на чьей стороне, так сказать, казахское общество. У меня есть мои собственные представления об этом. Если захотите, поделитесь. Если брать казахское общество или граждан Казахстана в целом, то ситуация разделилась, но этнически, если брать, то казахи, они, подавляющее большинство, поддерживают Украину. Если брать русское население, то оно разделилось, потому что очень многие превозносили Путина, и у них эти представления сформированы российским телевидением. Кстати, оно до сих пор у нас вещает. И поэтому он выступает для некоторых как такой образ спасителя. И вот образ в будущем, пятая колонна, это фактически вполне возможно оформление вот такой групп, таких групп, которые бы поддерживали приход Путина. Но внутри, опять же, русского общества есть очень много, так же, как и в Украине, русских, которые поддерживают именно государственность Казахстана. Угу. И вот это отрадно, и это большой плюс. Другое дело, что насколько это все приведет, вот эти противоречия, к консолидированному обществу граждан Казахстана, которое будет отстаивать и защищать свою страну при любых обстоятельствах. Большая война в Украине, перед ней была, так сказать, малая война с мотивом защита русских и русскоязычных. Не появится ли соблазн у Путина и у российской власти и у российских оголтелых патриотов вспомнить, что и Костанай там, давайте посмотрим, что там с русскими, да и вообще весь, как бы, северный Казахстан, так сказать, есть вопросы. Не начнет ли собирание, не продолжится ли собирание земель России за счет Казахстана? Мотивы, которыми двигали обоснование войны против Украины и то, что происходит в Казахстане в информационном плане, вот действия России, они идентичны.
Другое дело, что и в Украине, и в Казахстане, конечно, не было никаких предпосылок для того, чтобы Россия могла действовать, именно развязать войну. В Казахстане тоже нет такой ситуации. У нас единственное, был пару фактов, там, языковые патрули, когда люди просто требовали от продавцов, чтобы они казахам отвечали на казахском языке. Но этот процесс же постепенный процесс, и кто-то просто пытается его ускорить, и они хотят, это можно сделать не в грубой форме. И поэтому важно, чтобы не было вот таких бытовых маленьких конфликтов, чтобы они тут же не были обыграны в идеологическом плане России и предоставлены как какой-то национализм со стороны казахов. И это очень популярно сейчас в разных медиа и соцсетях. И важно остановиться, потому что если в самом гражданском обществе Казахстана, граждан Казахстана, то у нас нет никаких проблем. Мы можем регулировать этот процесс, само общество может регулировать. Правительство здесь, наоборот, говорит о абсолютном равенстве, о том, что граждане все равны перед законом. Здесь продвигается вот именно такое, без ущемления чьих-то прав. Но любой маленький конфликт можно использовать и повернуть в национальную плоскость. И тогда язык вражды, он будет разгораться, и часто на российских пабликах это делается сознательно. Ну, не только на пабликах. Я смотрел зажигательные выступления некоторых российских общественных деятелей, там, видных артистов по поводу Казахстана. Извините, я бы сам был бы озадачен, и как это сказать? Есть выступление клоуна Медведева, например, но он сам, честно говоря, серьезно это принимать, конечно, следует, но есть маргиналы. И, конечно, самый большой маргинал – это товарищ Путин. Вот не является ли, например, то, о чем мы с вами говорим, страшным и ужасным ущемлением прав русскоязычных? Ну, например, там в школах как-то меньше изучают, там даже не с первого класса начали изучать, и вообще крамола на латиницу хотят перейти и переходят. Что это за безобразие, Галым? Как вы можете перейти на латиницу? Нет, единственный момент – это то, что в казахских школах, казахоязычных, там с первого класса русский язык не преподается, он преподается со второго класса, вводится. Ну так вот, это же чудовищное, вот я и говорю, что это чудовищное ущемление. Ну а какое же ущемление? Просто наше министерство образования решило, что все-таки нужно формировать казахскую идентичность, языковую, и пусть дети в первом классе больше получают уроков на казахском государственном языке. Вот и все. Что касается в целом школьной программы, то немножко идет, конечно, процесс, но у нас очень много русских школ, это всегда традиционно в Казахстане. И в самих русских школах как такового ущемления нет, потому что дети, есть у родителей, у детей право выбора, потому что на каждом в городе участке есть и казахская школа, и русская. И поэтому важно, чтобы сохранялся этот выбор. И у нас никогда не было ущемления русских школ. Другое дело, что процесс увеличения казахских школ, он идет. Но это не делается за счет тотального сокращения русских школ. Такого нет. Пока Россия не начала открытую военную агрессию против Казахстана, она вполне себе результативно пытается вести экономическую войну, перекрывая, например, энергетический экспорт для Казахстана и устраивая всякие другие гадости в буквальном смысле экономическом. Не приведет ли это к тому, что Казахстан еще более обособится от России экономически? Вот здесь процесс двоякий. С одной стороны, наоборот, российский бизнес активно входит в Казахстан. Очень многие бренды международные из Москвы ушли, и они пришли в Алмату, в Астану, в казахстанские города. И российский бизнес сам активно приходит и осваивается здесь. У нас, как дали вот недавно социологические исследования, что чуть меньше 40 тысяч российских компаний пришло в Казахстан. А это очень большая цифра для нас. Это говорит о том, что нужно, как бы мы и рады с одной стороны, а с другой стороны это говорит о том, что
хорошо, если это будет развитие для страны, но очень плохо, если вдруг будет какая-то такая военная ситуация, когда вдруг Путин начнет очередной свой блицкриг, то не дай бог, что все это повернется против нас. Мы надеемся, что этого не произойдет. Но кто знает, главное быть сильными и не зависеть от каких-то обстоятельств. Война в Украине привела Россию к практически полному вытеснению, и он дальше и дальше продолжается, с энергетических рынков в мире. Может ли Казахстан заменить Россию, например, в Европе? Это было бы, мне кажется, очень важно и очень полезно и для Казахстана, и для всего цивилизованного мира. Да, это постепенно может быть, но это тогда будут новые газопроводы, трубопроводы, нефтепроводы через Каспий, с другой стороны Каспия, это через Турцию, это через, возможно, Азербайджан, Грузия. То есть это тот маршрут, который будет, но он заработает не прямо сейчас, это произойдет в течение 2-3 лет. Спасибо вам за вашу работу, спасибо за готовность поделиться с нашими зрителями информацией. Держитесь, я верю в Казахстан, и я люблю Казахстан. Привет вам. Галым Агелиулов, правозахисник з Казахстану, був з нами на Чорноморці. Ми вже побачимося далі.